Що спільного у депутата Київради, народних депутатів і навіть уповноваженої з прав людини? Бізнес у Криму. Часто не задекларований, практично завжди не публічний. В сенсі говорити про нього чомусь вони не хочуть. Вони ходять до українських кабінетів та сесійних зал, сплачують податки до російського бюджету і, в принципі, не мають жодного бажання змінювати цю оптимальну для них схему. Розбирали її і задавали незручні запитання Антон Столяров та Марина Анцифорова. Березень 2014 року. У нас нет опознавательных знаков. Какая военная форма у нас? Російські триколори, зелені чоловічки. А какой армии она принадлежит? Каким вооруженным силам? Вы не догадываетесь? Анексія Криму. Это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму. Півострів залишають українські військові, залишають тисячі біженців. В серпні 2014 року Верховна Рада з 9-ї спроби приймає закон про бізнес у Криму. Он носил чисто лоббистский характер. Это был действительно интерес тех людей, которые имели бизнес-активы на территории Крыма. Закон визначив анексований півострів вільною митною зоною. Компанії у Криму звільнені від сплати податків в Україні і можуть вести свою діяльність в рублях. А вивіз товарів і активів до України прирівняли до експорту. Эти бизнес-активы точно так же вместе со всей территорией попали в оккупацию. И перед этими людьми, собственниками или бенефициариями, да, этих бизнес-активов стал вопрос, а что дальше делать? Деньги-то терять не хочется. Бізнес, який хотів евакуюватися, отримав проблеми з розмитненням. Зате інші прекрасно адаптували свої структури до нових реалій. Ви 2014 року займалися бізнесом в Криму. Яка ви розпочали цей бізнес після анексії? Подождите, не мешайте мне разговаривать. Власник мережі «Фуршети» – депутат Київради Ігор Баленко. Супермаркети на півострові досі прекрасно функціонують. Наприкінці 2014 року Баленко перереєстровує 4 компанії у Севастополі і навіть засновує 2 нових. Але в декларації це не побачити. А якщо поставити Баленку питання, то... Вибачте, можете зупинитись, ми почекаємо доки... Зупиниться, у меня есть разговор, понимаете? Я разговариваю по телефону. У вас есть какая-то толерантность? Сейчас подойду, договорю, вы мне помешали поговорить по телефону. Міський депутат з бізнесом в Криму нервує. Депутати калібром побільше спокійні. Незважаючи на те, що в їхніх деклараціях згадки про цей бізнес не завжди знайдеш. Народний депутат Євген Балицький. Дружина та син нардепа володіють у Криму компанією «Сім'я». Ресторани та продукти харчування. Ну, как ему быть? Может, вы подскажете, где ему зарабатывать? Или вернуться сюда и ходить нищенствовать? Или в Европу ехать жопу мыть итальянцам? В Криму у сина російський паспорт і прогулянки на яхті з триколором. В Києві у тата патріотизм. Жить в этой стране, работать здесь, платить налоги. В этом патриотизм. Ви кажете, що патріотизм, жити тут і платити податки тут. Так я про себя говорю. А за своих детей, внуков я не могу нести ответственности в таком отношении. Я могу ему посоветовать. Но пока в этой стране преследуют людей по языковому признаку. Народний депутат Людмила Денісова. А, ні, вже не народний депутат, а новий уповноважений з прав людини. У мене все задекларовано. Будь ласка, звертайтесь до декларації. Звертайтесь до декларації. Тріора задекларована, але Крим Железобетон немає. Крим Железобетон, він націоналізований. Це російська компанія, вона ще раз, не націоналізована. Націоналізований Крим Железобетон. У мене немає такого підприємства. Я уточню після цієї інформації.
Ні, у січні 15-го будівельна компанія «Кримзалізбетон» зареєструвалась в окупованому Сімферополі. Співвласник Людмила Денисова. Її доньки серед засновників ще 5 кримських компаній. Ваші доньки також займаються бізнесом в Криму. Наприклад, Олена Тетеренко володіє 4 компаніями. Ще раз, у мене все задекларовано. Читайте декларацію. Дякую дуже. Але Кримзалізбетон немає. Дякую. Кримзалізбетон, він націоналізований. Чи не єдиний, хто задекларував кримський бізнес, теж, до речі, будівельний, народний депутат Тарас Козак. А взагалі у Верховній Раді дуже багато власників тепер вже російського бізнесу. Послухайте, я, як всі народні депутати, все своє майно передали в управління. Тобто ви не знаєте, що там зараз з цими фірмами відбувається? Я не знаю, там управляють люди. Будівельна «Добробут Інвест» перереєстрована у Криму, потім у Москву. За 15-16 роки заробила 300 мільйонів рублів чистого прибутку. Вклався в розбудову Криму і ще один депутат України. Что такое Дон Крымбуд? Была у меня земля, еще в 2006 году купленная, под Горным ручьем в Ялте. 1,5 гектара или 1,4 гектара. И эта земля, она же была, и она есть. Я хотел строить там гостиницу. С 2006 года по 2013 какие-то были мысли. Нардеп Максим Єфімов перереєстрував в Криму будівельну фірму «Дон Крымбуд». Нині, за словами Єфімова, компанія продана. От тільки її власником та директором стали представник та економіст заводу, президентом і акціонером якого є сам Єфімов. А скажіть, будь ласка, а ви мені можете дати відповідь? Коли ми купляємо нафту в Росії, ми куди платимо податки? Народний депутат Олександр Герега – найвідоміший актив мережа будівельних гіпермаркетів «Епіцентр». У Криму вони змінили вивіску на «Нова Центр». А ще народний депутат Герега, член комітету, який розробляє чи то зміни, чи то відміну вільної і дуже специфічної економічної зони в Криму. Перспективы отмены закона свободной экономической зоны Крым – это борьба. Борьба, потому что необходимость его отмены логическая, правильная, там, в условиях войны, будет постоянно натыкаться на карманные интересы подобных людей, которые в итоге должны будут голосовать. Скасувати цю зміну могли ще 18 січня законом про реінтеграцію Донбасу. Але тоді цей пункт з нього викинули. Та навіть якщо Герега в комітеті ці зміни і розробить, голосувати за них будуть його сусіди. Чи то по парламентському кріслу, чи то по кримському бізнесу. А на сьогодні все. Нагадаю, і цей, і решту випусків ви в будь-який момент можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Ми завжди радо поспілкуємо з вами у соцмережах. Пишіть нам, лишайте коментарі. І якщо у вас є якась цікава тема, напряму пишіть нам на електронну пошту. В телеефірі побачимось вже за тиждень. До зустрічі.